Шановна церква, брати та сестри, я щиро бажаю разом з вами сказати слава нашому Богу. Я вдячний Богові, що Бог дав можливість мені перше бути в вашій церкві. Я думаю, один з моїх братів, Славік Радчук, можливо, бував в вашій церкві. І мені є приємно з моїм також одним із старших братів, Петро Радчук, тут знаходиться. Мене звати Юрій, я проживаю штат Вашингтон. І один із пасторів церкви Славік Gospel Church. Так називається Новолинська церква. Може, хтось з братів був. Но в нашій церкві є друзі із Молдавії, з України, з Росії, з різних міст. І я вдячний Богові, що Бог дає нам можливість служити для Нього і жити Господом. Амінь. Ми співали цей псалом «Щасливий я завжди з Христом». То правда? Амінь. І я вдячний Богові. Я хочу сказати, що людей є на землі багатих, людей є на землі розумних дуже багато, знатних, але не всі щасливі. Я зустрів одного чоловіка, він дуже розумний чоловік, в нього дуже в руках все виходить, але він залежний від гріховного життя. Похоже від наркотиків, від іншого, він американець. І ми пробували з ним бесіду мати. І говоримо, ну як спастися тобі? Як прийняти спасіння? Він каже, я уже покінчений, для мене неможливо. Ви підете в царство, а я піду в пекло. І він це визнає. Я хочу сказати, що настільки диявол полонив людей, настільки вони в залежності, що для них виходу немає. І це саме гірше, коли людина втрачає віру. З яких ситуацій? Ми співали в цих словах, сказано, навіть рідні залишать. Навіть я все втрачу, але моє багатство, моє щастя є в Ісусі Христі. І в цьому є велика сила, церква, дорога, брати та сестри. І ми сьогодні прийшли перед Боже лице, щоб поклонитись нашому Богу, воздати славу Йому за те, що Він спас нас, за те, що ми є діти Божі, за те, що ми є викуплені кров'ю Його святою, за те, що ми є рідні брати і сестри, за те, що ми є сини і дочки Бога. Сказано, що Він прийшов до своїх, свої Його не прийняли, а тим, які прийняли Його, дав владу називатися і бути Божими дітьми. Алілуя, хвала Йому! І через то ми сьогодні втішаємо, щасливий я завжди з Христом. Яких би обставинах нашого життя не знаходились ми, або наші сім'ї, наші діти, і ми за це вдячні Богові. Я зачитаю місце Слово Боже, Левит, 22 глава, 29 вірша в російському тексті. «Если приносите Господу жертву благодарення, то приносите її так, щоб вона приобрела вам благовоління». Дорогі мої браті і сестри, знаєте, ми прийшли сьогодні перед Боже лице в день недільний. І я в основу свого слова, то, що лежить на моєму серці, хотів би положитись на 121-му псалмі. Сказано це псалом Давида. «Возрадовався я, коли сказали мені, пойдем в дом Господень». Дорогі мої браті і сестри, знаю, що ми приходили минулу неділю, ми прийшли сьогодні, може для нас це обично, але я знаю, що написано в Слові Божому, що очі Господа Саваофа, які обозривають цю землю, і Бог звертає свою увагу на тих, щоб підтримати, кого серце вполне предано Йому. Я вірю, що сьогодні, в цей ранковий час, коли просто піднімається день або в деяких місцях сонце, в азіатських країнах, там тепліше небагато, де піднімається сонце, люди і спішать до Дома Божого, спішать поклонитися Господу. Бог бачить кожне серце. Він бачить в різних країнах різні національності, різні народності. Возрадовався Давид, каже, коли мені сказали, пойдем в Дом Господень. Це було в Ізраїлі, коли спішили до храму, до Дома Божого. Я хочу сьогодні засвідчити, сказати вам, що подібні дома молитви, які ми сьогодні маємо, чи ми проживаємо в Америці, чи на Україні, маємо молитовний дім, маємо стільці хороші, маємо тепло, не всі мають.
Ми не один раз, уже більше десятка разів були в Індії, там просто на вулиці розстеляють якийсь салафан, підставляють солому під себе в місцевих місцях, де ми буваємо, сідають на пильну дорогу і слухають Слово Боже. Молитовних домів немає. Як такового хора, який сьогодні прекрасно служить, немає. Вони пізнали Господа і так служать, як можуть в тих обставинах. І коли в бідноті, коли в нищеті заходиш в їхні хижини, такі невеличкі домики, які змуровані із глини, із соломи, там живуть діти, там живе скотина, там живуть корови, кози, все інше, разом з ними там палять якусь грубку, варять їсти, і рядом на відкритому місці вони служать Господу, туди прийшло Слово Боже, прийшли місіонери, проповідували Євангелію. У мене стоїть питання, коли вони приходять, Давид каже, я возрадувався, як іду додому Божого. Ми маємо молитовні дома, ми маємо це здання, це добре, це прекрасно, але щось більше є головне, коли ми спішимо для того, щоб прославити нашого Господа, нашого Спасителя, ми йдемо додому Божого, і моє серце радіє, наше серце втішається, ваше серце втішається, ми йдемо, щоб поклонитися нашому живому Богу, який спас і змінив наше життя, наш характер, наш напрямок життя поміняв в обратну сторону. Ми були в гріховній дорозі, як каже апостол Павел, я в минулому був обійчик, хулітель, який гнав церкву Христову, для нього зустрівся на дорозі Ісус і поміняв його життя. Хвала Йому! Бог поміняв наше життя. Амінь. І ми спішимо додому Божого. Не у всіх місцях є можливість приходити і так просто уютно бути, але люди славлять Бога. Тому що в цьому заключається велика сила. Навіть в 125-му псалмі сказано, першого вірша, «Когда возвращал Господь плен Сиона, мы были как бы видящие во сне, тогда уста наши были полны веселья, и язык наш бы перепения, тогда между народами говорили, великое сотворил Господь над ними». Когда Бог возвращал плен Сиона. Знаєте, як в полоні людина знаходиться. Сказано, що от ізбитка серця говорять уста, що в нашому серці знаходиться. Я пам'ятаю, ми якось пробували знайти якісь контакти в Китаї, там декілька раз був в Китаї, і в одному місці ми, коли приїхали, мали таку зустріч разом з братами і сестрами, які щено покаялися, прийшли до Господа. Є в деяких провінціях Китаю, де можна просто свободно збиратись, молитовні дома, хоча влада контролює, коли це було в нас в радянські часи, і вони провіряють, щоб гостей не допускали. Знаєте, оці переслідування або просто нагляд, тиск влади на церкву є великий, але в Китаї дуже, дуже розповсюджено, і так Євангелія йде пробудження дуже сильно. І ми були люди, які зібралися разом, ми не мали можливості десь зібратися так в молитовному домі, ми зібрались в ресторані, просто так, великий стіл, і мали бесіду з цими новопокаяними людьми. Ви знаєте, слідкували, ми не встигли піти відпочивати в готель, як уже ночі прийшли, почали перевіряти, стукати, покажіть ваші документи, що ви тут робите, чому ви приїхали сюди. Ви знаєте, люди проживають в різних обставинах, в труднощах, переслідуваннях. Неможливо просто явно так. Потрібно телефон навіть відложити в сторону, як якась бесіда, або закривати двері і тихенько шепотом говорити. Люди так живуть в різних обставинах. Але саме головне, що їхнє серце є вільне. Написано, «Когда возвращал Господь плен Сиона, ми були пленники цього гріха». І ми, сказано в Слові Божому, ці діла ми робили в цьому світі, що навіть стидно сьогодні згадувати. Но через жертву Ісуса Христа Він звільнив нас. І ми не стали пленники сьогодні цього світу, гріховного життя. Ми сьогодні є раби Ісуса Христа, які знаходимося в Його святій церкві на землі. Алілуя! Ми належимо Богові. Уста були наповнені. Знаєте, коли люди ще напокаються, прийдуть до Бога, вони настільки дорожать, вони настільки цінять, наповняє їхня любов, любов Божа, їхнє серце. А потім чогось приходить охлаждення. От ізбитка серця говорять уста. У мене сьогодні питання, братям і сестри, не в осудження, що в нашому серці?
знає Господь. І коли ми приходимо до Дому Божого, як хочеться зачитати це місце Слова Божого, коли ви приносите жертву благодарення, ви так принесіть для Бога. Ви знаєте, інколи приходить якась дискусія, якесь тертя буває в якомусь домі. І хтось до другого каже, а чого так чоловік свариться на жінку? Чого так? А він каже, я так розмовляю. Для мене це норма. У 10 разів завишений голос. Жінка не знає, в якому углу сховатися. Для нього це норма. Хтось може краще вихований в якійсь іншій сім'ї і поводить себе більш культурніше. Ви знаєте, наші слова, чим вони наповнені? Дуже важливо, браті і сестри, коли ми йдемо перед Боже лице, коли ми йдемо в зібрання, коли ми знаходимося вдома, наше серце переповнене подяки Богові. У другому вірші 121-го псалму сказано, «От стоять ноги наші во вратах твоїх, Єрусалім, Єрусалім устроєний, як город слитий в одно». Давид, коли дивився на Єрусалим, то він бачив цей город слитий в одно. Ми співаємо такий псалом, «Где єдинство, где слияние, где любов і мир ко всем, там у всіх одно желання, там Господь, там рай єдем». Амінь, знаєте цей псалом? Ми співаємо. Ви знаєте, на землі немає сьогодні єдинства. Дуже складно знайти. Кожен тягне свою сторону, своє розуміння, своє понімання і підход до якоїсь справи. Дорогі мої браті і сестри, коли Давид дивився на Єрусалим, та як будто отображало образ Божий, Ісус Христос, звертаючись до учнів, і казав для них, що я і Отець одно. Там не було різниці. Він представляв Божу славу, представляв Отця Небесного на землі. Він жив тим. Для нас сьогодні преобраз явний – це життя Ісуса Христа на землі. Коли Він нічого не робив від себе, Він завжди шукав можливість, щоб прославити Отця Небесного. Я і Отець одно. Дивився Давид на Єрусалим. Що бачив він в Єрусалимі? Этот город, як слитий в одно. Сьогодні народи восстають. Явний приклад України між Росією і різні другі місця, де просто хочеться, щоб було разом, хочеться, щоб був мир, а миру немає. Дивився Давид на Єрусалим, город слитий в одно. По одній єдиній причині буде єдинство, де буде Господь. Алілуя! Там буде єдинство. Єрусалим, город, як слитий в одно. Куда восходят колено, колено Господні, по закону Ізраїлеву славить ім'я Господа. Єдина ціль була Ізраїля приходити в Дом Божий, приходити в Єрусалим, спішити до Дому Божого, де радістю наповняло серце, щоб славити ім'я Бога. Дорогі мої, уста будуть закриті, сказано на Слові Божому, открой уста, а я наповню. Хвала Ісусу Христу! Я дякую Богові за Дух Святий, за Його помазання. Открой уста, я наповню. Якщо твої уста може закриті, відкрити на щось інше. Казано, Іакова ми читаємо, що одні тими самими устами ми можемо Бога прославляти. І можемо проклинати, бо говорити щось інше, щось недобре. Но каже, браття, не должно так бути. Це є неправильно. Коли ми можемо робити ті самими устами, дорогі мої браття і сестри, ну людина, коли свободна з серцем, вона співає, вона радіє, коли Бог возвращав Сіон, написано, уста наші були повні весілля, язик наш пєнія. Браття мої сестри, я вірю цього, бажає Господь. Відкрий уста, а я наповню. Наповнює наші уста Божий Дух і Божа благодать. Алілуя! Коли ми приходимо перед Боже лице, приходимо прославити Господа, я хочу сказати, незалежно яка обставина в твоєму чи моєму житті, яка трудність приходить в твою долю, яка трудність приходить в твоє життя, в твою сім'ю, в обставини, в які ти потрапляєш, чи може в життєву, яку бурю проходиш, положи свою надію на Господа. Давид завжди міг виходити з різних ситуацій, тому що він бачив, я завжди бачив перед собою Господа.
Незалежно, яка ти мрява, незалежно, яка трудність чи хвороба, втратив роботу, немає недостаток фінансів. Він бачив Господа, тому що Господь ніколи не залишав твоїх. І Давид каже, я життя прожив. Я не бачив праведника залишеним і потомків його простящими хліба. Хвала Ісусу Христу! Я знаю, в Індії є батьки, які переломують ноги чи руки для своїх маленьких дітей. Садять їх на перехростках доріг, щоб вони просили хліба. Щоб вони просили грошей. Вони сознательно це роблять для того, щоб був якийсь доход. Можна було десь мати якийсь достаток. Я знаю, ми сіли в поїзді і з Дели їхали десь більше 2 суток. Там дуже грязно в поїздах, дуже складно їхати. Пам'ятаю, ми зупинилися, забігли малі такі хлопці, грязні, порвана одежа на них з кульочками, і давай мити. Від початку вагона, 10 хвилин, поки він стоїть, і до кінця так швидко промили, потім цей самий кульок достають і проходять біля людей, щоб люди могли щось кинути туди. Хтось їжі кине, хтось гроші трошки. Я так наблюдав за цією картиною, поскидали люди, що могли туди, поїзд починає рухатись, вони випригнули з поїзда, а за дома вокзала вибігають уже такі більші авторитети, мабуть, їхні, за ці кульки від них раз забрали і сховали за зданням. Я думаю, вони використовують цих хлопців, прибирати, чистити, так кожний поїзд проходить, це їхній заробіток, і то не для себе. Старші відберуть, і на тому кінець. Браття мої сестри, знаєте, люди живуть на землі, стараються зробити так щось для того, щоб мати якийсь доход. І стоять і просять. Що я хочу сказати, дорогі мої, серед тих людей я нікого не знаходжу праведника. Бо Бог пильнує, щоб прокормити праведника і його потомків. Чи за це наш Господь недостойний слави? Чи був недостаток в наших домах? Ми завжди мали достаток. Навіть були складності, навіть, можливо, не було достатньо чогось. Бог завжди нас не лишав. Він завжди підтримував. Якщо поїдете в Індію, поїдете в інші бідні країни, і ви побачите, як люди просять, ви побачите, як люди нуждаються, роблять різні собі каліцтва для того, щоб отримати якийсь кусочок хліба, отримати якісь гроші, щоб можна було проіснувати. Але там серед них немає праведників їхніх потомків, тому що Бог пильнує. І за це наш Господь достойний слави, алілуя! Ми приходимо в Дім Божий, щоб славити Господа. Куди восходять коліна, 4-й вірш, коліна Господнє по закону Ізраїлеву, славить ім'я Господнє. Там стоять престоли суда, престоли дома Давідова, це 5-й вірш. І що ти, просіть міра Єрусалиму, да благоденствують любящі тебя. Престоли суда. Коли хтось дивився на Єрусалим, кажуть, є різні суди на землі, є Верховний суд. Якщо місцевий корупція, може Верховний допоможе, може там якісь чесні люди. Може Женевський суд або в Європі, може десь краще зможуть мою справу вирішити. Давид дивився на Єрусалим і знав, що там стоять престоли суда. Там не буде підкупу, там не буде лицемірства, там не буде ніякої можна обману сказати. Ніхто не зможе підкупити суддів. Дорогі мої, якщо на землі кругом є обіда, коли зневажає один одного, за гроші продають, підкуплюють. В церкві Божій є праведні суди, тому що тут знаходиться Господь, який справедливо судить і бідну, і сироту, і вдову. І тут стоять суди престола Дому Божого. Так сказано в Божому Слові, що бачив Давид, коли дивився на Єрусалим. Сьогодні церква Ісуса Христа через жертву Голгофи на землі має справедливість. І я вдячний Богові. Інколи не так виходить, як ми хочемо. Інколи різні обставини бувають. І кажете, як поступити, що зробити, як рішити одну чи іншу справу. Але я вдячний Богові, що Бог дає сили крок за кроком приходити до того, як сказано в Слові Божому. Там стоять престоли суда справедливих. Бог пильнує,
Дорогі мої браття, сестри, Бог пильнує за нами, служителями. Бог пильнує за вашими домами, щоб була справедливість, щоб були правильні рішення. І ми не боялися, кажуть, скажи, хто мій друг, той, хто правду тобі в очі скаже. Інколи не можна підказати. Інколи навіть своїм, чужим, рідним, близьким, далеким сусідам, кажеться, сказав би, а щось не так зрозуміють. Браті мої сестри кажуть, краще гірка правда, ніж солодкий обман. І це є так. Нехай Господь допоможе, щоб ми справедливо жили на землі. Коли ми дивимося на образ церкви Христової, коли ми дивимося на життя церкви, щоб ми розуміли, якщо мене обідили або обманули в цьому світі, в церкві я знайду справедливість. Амінь. Нехай Господь допоможе. Просите мира Єрусалиму, да будет мир в стенах твоїх, благоденствие в чертогах твоїх. Дорогі мої браття, сестри, те, що сьогодні потребуємо ми, що потребує Україна, правда, мир. Як дорогоцінний мир. Дорогі мої браття, сестри, цей мир написано «Слава Вишніх Богу». Ми недавно святкували на Різдво народження Ісуса Христа, коли ангели звістили пастухам «Слава Вишніх Богу! На землі мир, а в чоловіках благовоління». Я хочу сказати, це були сказані слова, правда? Це були сказані слова. Скільки стоїло для Бога працювати над серцем людини, щоб цей мир панував в наших серцях? Бог посилає своїх пророків. Дух Божий сходить. Вони приходять, пророкують до Ізраїля, убиті між притвором і жертвенником. І на протязі століть Бог хоче достукати до серця людини. Було сказано, що мир на землі, в людях добра воля, змінити серце людське, камене серце дати плотяне. Це все звершилось на Голгофі. Інколи ми, буває, нечутки до Духа Божого, до голоса Божого, продовжуємо якось упорно стояти. Хочеться миру, а його немає. Коли розлад в сім'ях, коли непорозуміння, коли немає миру. Я вірю, що Боже Слово має силу. Просіть мира Єрусалиму перше. Да благоденствует любящий тебя. Да будет мир в стенах твоих и благоденствие в чертогах твоих, в домах твоих и в серці твоєму. Коли написано, що учні закрилися від опасіння від іудеїв, то серед них явився Ісус Христос. І написано «Стал між ними». І ви пам'ятаєте, які там слова були сказані? Мир вам. Браття і сестри, дозвольте для Ісуса Христа бути в ваших домах повноцінно. Щасливий я, що я Христа маю. Дозвольте. Там всі проблеми будуть рішені. Там буде Божий мир. Да будет мир в стенах твоих и благоденствие в чертогах твоих. Браття мої сестри, я вірю, тому що це можливо. По-людськи це неможливо. Ви пам'ятаєте, коли по-людськи Іосиф зустрівся з братами, простити для них, зробити в серці своєму цю перемогу. Це було неможливо по-людськи. Но Іосиф поступив вище всього. Він сказав, я буду кормити, не бійтеся, я вам зла не причиню. Саму кращу землю даває. Я буду кормити по одній єдиній причині, що я боюся Бога. Ми сьогодні боїмося, що нас підслуховують. Ми боїмося, що нас десь усічуть чомусь. Ви знаєте, це правда. Я один випадок скажу, я працював на роботі, приїхали двох, почали працювати, і телефонний дзвінок. Не знаю, як в Україні, розумієте ви, то є якісь хакери, є інші, які проникають, дзвонять, і починають, і дзвонить. Нас налоги потрібно сплачувати, ми це щороку робимо. І дзвонить телефон, значить, у вас не уплачений налог. Я собі подумав, ну, вроді все правильно. Ви маєте заплатити штраф. Якщо ви сьогодні його не заплатите, ми даємо вам акаунт, поїдьте, це зробіть, то вас арестують і арестують вашу сім'ю. Я цього не знав раніше. Думаю, щось робити. І так телефон не ложить, веде до банка, їдь до банка, зніми гроші, на той акаунт положи. Я собі їду і думаю. Ну чому так? Вроді все правильно. Де я неправильно зробив, що мають оштрафувати і арестувати? Чому так?
Ви знаєте, я положив телефон, і цей голод, не відключай телефон, а тримай, накрив одежу, і рядом їхав мій зять, і ми взяли другий телефон. Я подзвонив до нашої секретарші в церкві. Кажу, чому це так? Каже, не вір цьому, тому що дуже багато людей попалося, обманули, люди великі штрафи платять. Я собі з цим телефоном поїхав прямо в поліцію, і цей телефон дав для поліції, пожалуйста, говоріть. Він дав всі дані, від неї взяв, а потім повертає мені трубкою, і цей голос, жінка каже, куди ти повів? Ти ще, каже, за це поплатишся. Куди ти повів? Я кажу, ви совість маєте, нащо ви так робите? Чому ви обманюєте? Чому ви Бога не боїтеся? І знаєте, і ми на тому розсталися. Потім я в церкві так між братами, тому що я чув, що деякі люди попалися. Багато тисяч грошей сплачували. Чому? А мені один брат каже, це правда. А чого я повинен переживати, коли я все зробив правильно? І я подумав, правда? Чи перевірка, чи щось. Ви знаєте, зараз десятки дзвонків дзвонять, щоб десь викрати щось. Але вони мене не турбують, тому що в мене зроблено все правильно. Браття мої сестри, ви знаєте, сьогодні є ці люди, які роблять зло, які причиняють біль, які викрадають то, що тів. Через телефон, через це залізуть, все обкрадуть. Є такі люди, які роблять зло. Але, дорогі мої браття і сестри, коли ми знаходимо мир з Господом, коли ми в Ісусі Христі, Бог ставить твою ограду. Я за це вдячний Богові. Церква дорога, я бажаю миру для вашої церкви в цьому році, для ваших сімей, для ваших родин. Я бажаю миру для України. Ми молимося постійно. Я бажаю для того, щоб Боже пробудження досягло ваших сердець. Я щасливий, що я маю Христа. Моє іскрене бажання так само помолити за брата моєї дружини. Він проживає в Рівно. Я кожен раз, коли приїжджаю, стараюся свідчити йому. Ми навіть реабілітаційний центр його посилали. Він не може залишити алкоголь. На якийсь період залишить потім знову. Я приїхав до нього, і він просто так б'є себе в груди. Каже, ти думаєш, що я хочу пити? Я не хочу. Але я не можу залишити. Браті мої сестри, знаєте, ми молимося. Я вірю, що Бог дасть перемогу. Ми молимося. І сьогодні, коли Бог дозволив прийти вам в Дім Божий, я бажаю, щоб серце наше було наповнене хвали для вічного Господа, за те, що Він нас звільнив, за те, що ми сьогодні свободні, за те, що ми прощені, за те, що Він дав нам Духа Святого. Бог святий, достойний слави, хвала Йому. Алілуя Йому. Я прошу, ми маємо трошки часу, давайте піднімемося на ноги. Я читав місце Слова Божого, сказано, єсте ви, приносите благодарення. Сказано в Слові Божому так само, що принеси для Господа, принеси ці обітниці для Бога, прослав Його святе ім'я.